Аранжування «Зайве» – тільки інструмент, тільки голос. Хмельницький клуб авторської пісні проводить 11-й фестиваль «Вальс Бостон». Спочатку це ліричне дійство створювалося для студентів, тоді молодь виконувала пісні інших виконавців. Нині ж фестиваль виріс завдяки учасникам. Тепер зі сцени виконують лише власні твори. Будуть автори Шамрай, Юрій Віранайде, Олександр Новокшонов, Леонід Мазур, Петро Беспалов. Відкриття минулого фестивалю Стефанія Бродська, яка дуже гарно прикрасила наш клуб. Також дуети молодіжні, акустичні. Джон Троуд, це студенти педакадемії, Денис Фурман і Лев Стаднік. І дует Лім. Євгеній Кліпов, Максим Лисий. Жодних обмежень щодо віку, мови чи інструменту, але цензура таки є. Пісні мають змушувати слухачів замислюватися та містити у собі інтелектуальну складову. Ви таких пісень ніде не почуєте, тому що кожен рік звучать абсолютно нові пісні. Можливо, вони через 3 роки обростуть аранжуванням і будуть відомі по радіо. Тобто в нас дебютанти. Всі, хто вже до нас попадають, кажуть, боже, як гарно, а чому ми не знали? І стають уже якби постійними нашими глядачами. Тому я думаю, що варто один раз спробувати прийти, запросити друзів. Для кожного слухача знайдеться свій автор. Платити за концерт наживо не доведеться. Вальс Бостон – фестиваль безкоштовний. Влада надала безкоштовну оренду юнацької бібліотеки 20 числа о 17:00. І в суботу школа мистецтв, теж чарівний акустичний зал, на 17:00, де будуть уже концерти, гала-концерт і конкурсна програма. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».